Вітаю вас, шановні бродівчани, і запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Розпочну з оголошення. У четвер, 22 грудня, о 10 годині ранку відбудеться чергове засідання сесії Бродівської районної ради. А наступного дня, у п'ятницю, 23 грудня, о 10 годині ранку, на своє чергове засідання зберуться депутати Бродівської міської ради. Депутати і районної, і міської ради прийматимуть основний фінансовий документ району та міста на 2017 рік.